Чому варто інвестувати в організаційний розвиток? Світ змінюється, разом з ним змінюємося і ми. З'являються нові технічні можливості, новий потенціал для вирішення тих чи інших соціальних проблем. Інвестуючи в організаційний розвиток, ми тим самим посилюємо потенціал організації, професійність команди, її можливості адекватно реагувати на ті чи інші потреби суспільства. Інвестуючи в організаційний розвиток, ми підсилюємо роль інституцій громадянського суспільства у процесі трансформації, реформування та змін в Україні. Варто не забувати, що кожна організація має свій особливий досвід, свої особливі знання і навички, якими вона може поділитися з іншими організаціями і тим самим підсилити потенціал усього сектору. І як казав Авраам Лінкольн, ким би ти не був, будь кращим.